Коли почалася російська інтервенція в 2014 році, Олександр Таран вирушив до військкомату прямо з Майдану. Каже, не взяли, мовляв, надто багато років – 58. Саме тоді він вирішив піти до добровольчого батальйону «Донбас». Розповідає, на службі в армії за радянських часів автомат бачив лише під час присяги. А тут довелося опановувати військову спеціальність розвідника, яка вимагає не лише витривалості та наснаги, а й кмітливості. У нас був такий білий спринт, ну, знаєте, оцей мерседес білий. І у нас навіть тут георгіївські ленточки були пов'язані на дзеркала, російський прапор. Ми, ну, коли треба було заходити, то вони нас якби сприймали як своїх. Ми вчились от багато, ну, я думаю, що відсотків 70, ну, на військові. Це, ну, хто заводив? Вчителі, там, інженери, хлібороби, ну, що, хто завгодно, будівельники, ну, там, ну, військово було мало. Тому ми, якби, навчались в процесі війни, ну, так сталося, що, бачите, багато ми втратили людей. Олександр Таран був тяжко поранений у ноги вибухом ворожої гранати. Каже, в Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова, куди його доставили після польового госпіталю, найкращі в світі лікарі. Але, на його думку, там бракує сучасного медичного обладнання. Тож хірурги дійшли висновку, що рани солдата надто тяжкі і йому слід ампутувати обидві ноги. На щастя, на цьому історія не закінчилася. Забрали мене, нас 10 людей, ну, і ми потрапили в головний шпиталь Таліна. Да, і там теж, ну, така дуже цікава команда була. Вона була не тільки. Там якби були майже зі всієї Європи лікарі. І так вони сказали ні. Будемо лікувати, будемо ставити імплантанти, і так, бачите, я тепер у мене 3 ноги. Ну, з ціпком, коли ходю, то я так шуткую. Фотографії з фронту у Олександра не залишилося, бо в Іловайському котлі в їхню машину влучив російський снаряд. Згоріли всі телефони і документи, каже Олександр. Разом зі своїм сином Кирилом згадує загиблих українських воїнів, зокрема правого сектору. 2 втрати в нас, якби. За цей час. Ні, він же у 54-й служив. Ні, я кажу, 2. Тут вже 2 втратили хлопців. 3 роки з грудня 2016 до грудня 2019 року, після повернення до родини батька, служив у лавах Збройних сил України син Олександра Кирило Таран. До того він воював добровольцем. Мама дуже не хотіла, щоб я йшов, але ну, я не міг не піти. Після того, як я побачив, ну, після Іловайська, зразу у серпні поїхав до батька у лікарню і побачив, ну, як наші люди ставляться до цього, які черги були здавати кров нашим бійцям пораненим. Ну, я вже не міг сидіти вдома. На війні я був оператор-навідник БМВ, але займалися чим тільки можливо було. І крупнокаліберні кулемети, і гранатомети. Ну, у кого що гарніше вийшло. Вони там є. І дуже помітно от на весь час служби, у них ротація по 2 місяці. І спочатку заїжджають інженери, ріють окопи, бліндажі, і через 2 місяці заїжджають військові. Це зразу замітно по їхнім діям. Подимають свої прапори російські,
батько Кирила Олександр Таран цитує командира розвідки батальйону «Донбас», полковника грузинської армії з позивним «Іраклій». І він коли сказав, ми прийшли навчити вас воювати. Ну, я зробив йому зауваження. Кажу, вибачте, навчити ви не можете нас, бо у нас війна в крові. Ми воювали все своє життя. Скільки існує України, ми воюємо. Просто треба згадати. З поверненням до цивільного життя завдяки відділу у Запорізькій області Міністерства у справах ветеранів Кирило опанував професію електрозварювальника. Напередодні Дня добровольця батько і син Тарани відвідали місце на проспекті Соборному, де планується встановити пам'ятник героям російсько-української війни. Обидва ветерани підтримують ідею цього монументу у формі тризуба – проєкт добровольця ветерана АТО Андрія Сидоренка, адже тризуб – символ українського воїна. Герман Дубінін, Андрій Варіонов, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.